Туман, ожелеч і нічого доброго. Посипає чи ні? На дорозі ожелеч. Дивіться, чим посипає автодор наш. Рівно нічим. На дорозі нема чим їхати, він не має чим посипати, реально, дивіться. Ось до скільки, докуди доїхав облавтодор. І далі він не їде, бо немає чим посипати. Подивіться, 21 століття, люди стоять. Пів десята ранку. Сіль, на дорозі сіль. О, а то це нормально? Значить, в машині сіль є, але чому не посипає? Каже шофер, що буксує і не знає, як включити більшу про здачу солі. Стоїть. Солі дуже багато. Для газети? Будете давати коментар? Другим разом. Другим разом. Йдемо пішки. Ви по сіль прийшли? Так. Ви молодці. Перша безстрашна машина, яка намагається виїхати. І не виїхала. Подивіться, дорога. Дорога не посипана. Йдемо. Тікайте, тікайте. Ой, він з ланцюгами. Молодець. Молодець, шофер. Оце видно, що людина підготовлена до зими. Та ні, він може дати. Може поїхати. Але головне, цей надсунувся. О, дивіться, знову друга пробка. Молодець, шофер. Їде. Ого! Дивіться, яка там пробка далеко. Так ви не будете бачити, але зараз я ближче підійду. Постараюсь ближче підійти. О, дивіться, тут посипано. Може би Богдан Антонович їхав? Тут посипано. Ні, а це щось незрозуміле. Піском, певно, сипало. Посипали, але все рівно слизько. Машина тут не постоїть. То просто засипали піском. Пісок посипано. Будете рушати? Будете пробувати їхати? Я не знаю, то важко виїхати, кажуть, там вверху не треба. Я йду. Молодець, мій шофер.
Ти йшла я до другого підйому. Їде машина якась. Зараз дивимося. Автобус їде. На повних парах. Космацький може переїхати. Ого. Люди чимали тими посипали. Буде? Пробуйте туди їхати чи ні? Буксуну. Жінка за рулем, молодець. Наш їде. Чекайте. Чекайте, чекайте, чекайте. Штовхніть, хлопця, хлопці. Так і штовхніть. Дорогу посипали, чим могли. Брали землю з лісу. Дивіться, куски землі валяються. Біжимо за нашу машину, наша машина швидше поїхала. Там далеко люди принесли сіль в мішках від машини, яка посипає дорогу і посипає сіллю. Ручно. Це все на дорозі не пісок, це болото. Це просто земля, глина. Але їхати краще, ніж поважати. Люди кричать, що мають щось. Ну то вони за рухом дороги спостерігають. Хлопці, ви молодці. Там же... Все, передай естафету другому. Хлопці, посипалися мені. Ой, слизько. Ось як кажуть. Відеореєстратор. Зніму, дітям покажу. Не знаю, що вже трошки роз'юргали дорогу. Трошки так, цю сторону так. Найби вже трохи. Ото проїхали найбільше трошки. Найбільше туди-сюди. Але...
Та що й сонце не видно, коби сонце, то туман. Так таке цілий день, та й що? Воно розмерзнеться, то нема мін.